Давайте будемо розпочинати, щось на це не дуже багато. Зараз я перевірю, чи правильне посилання. Ну, наче в розкладі правильно стоїть. Mm -hmm. ну, окей, в будь-якому випадку давайте будемо трошки починати. Хто приєднається, той приєднається. Значить, У нас з вами сьогодні наступна тема. Їх не так багато вже і залишилось. Куди я налаштую? Сподіваюся, видно. Окей, сьогодні розберемо ну, фактично дві теми. Прискореному вигляді, кажучи. Сьогодні у нас тема буде про винятки і про бібліотеки, власне, як ними користуватися, як створювати власні бібліотеки, як, що для цього взагалі необхідно зробити. А, спочатку поговоримо про помилки та винятки. Ну і потім вже будемо говорити про бібліотеки і різні різні штуки, які нам, може, будуть потрібні для аналізу. Питання по, по, помилки та винятки. Справа в тому, що взагалі з помилками в програмуванні взагалі з помилками зустрічається досить часто, і, відповідно, відлавлювати, інтерпретувати помилки постійно потрібно, з цим стикається абсолютно кожен. Варіантів помилок насправді існує досить багато. І Інформація, яку виводить нам інтерпретатор на вивід після помилки, не завжди буває змістовною або дійсно пояснює те, що відбувається. І відповідно, ми можемо оброблювати помилки. Давайте ну, припустимо, що ми створюємо ту саму програму, як минулого разу, гул, яка буде виводити якусь певну інформацію на екран. Привітання, припустимо. І от навіть якщо ми просто. Забудемо поставити в кінці нашої програми на Ми отримаємо помилку синтексиро, яка означає, що Python не зміг нас зрозуміти, що конкретно ми від нього хочемо. Е, після двокрапка у нас є запис якийсь певний. А, перше, слово, перше слово означає, що ми щось почали, але він не зміг щось там закінчити. Далі, що стосується тексту, і літерал, literal, зазвичай, literal, як правило, відноситься до тексту. А, вірніше, до того, що ми набираємо, власне. От взагалі, як бачимо, не одразу зрозуміло, що щось сталося не так. Треба дивитися уважно і, відповідно, вміти оброблювати. Але є насправді досить багато і інших. Зараз на секунду. Щоб а, є насправді досить багато і різних додаткових помилок, які насправді можуть призводити до серйозніших проблем, і вилавлювати їх стає складніше Є окремий клас помилок, називається вони Error, які трапляються якраз під час виконання коду. А, і, відповідно, для того, щоб. Відваблювати їх нам необхідно дописувати якийсь додатковий код. Ну, давайте припустимо, що ми хочемо створити програму, яка буде приймати якесь певне число від користувача, і виводити власне, це число на екран. Ну, досить простеньку програмку напишемо, і відповідно подивимося, що ми можемо взагалі з нею зробити. Давайте припустимо, що наш користувач буде вводити не число, а слово, і тоді нам буде повертатися. Зовсім нова помилка, волоюру, яка означає, що ми передали функції int, значення, яке воно не може перетворити на число. Ну, очевидно, що базовими варіантами переробити текст в число. Ми не можемо. Є спеціальні математичні підходи для цього, але власне в Python вбудованих немає. Це вже не синтаксична якась повна помилка, а помилка, яка виникає під час виконання програми. І, власне, її виправлення залежить вже не від е, нас, а від користувача, який вводить дані. Ну, відповідно, нам необхідно щось якимось чином обробити цю помилку і скругувати користувача, що, будь ласка, вводити все ж таки щось правильно. І для цього в Python є ключові слова. Перше ключове слово, яке ми з вами будемо розбирати, це буде називатися, верніше, пара Try і Accept. Функція try, верніше ключове слово трай. Воно означає фактично те, що і перекладається. Ми намагаємося щось зробити. І, відповідно, якщо щось піде не так, ми можемо запустити наступне ключове слово accept І подивимося, як це взагалі може виглядати. Тобто, в боці try, як бачимо через двокрапку. Ми вказуємо фактично тіло нашої програми. І, власне, там у нас відбувається наступне, що ми приймаємо якусь повну інформацію від користувача, але ми б хотіли, щоб він нам передав число, а він пише нам текст. І у випадку а, того, що ми відлавлюємо value error, ми можемо вивести якусь більш інформативну інформацію, що ми ввели не число. І саме у боці accept ми відлавлюємо. Цю саму помилку VROR і виводимо інформацію для користувача про те, що у нас щось пішло не по плану. Так, будь ласка, яке питання. А що буде, якщо туди ввести число флот типу? Воно його врахує як число? Ні, чи так, та, нормально. Воно його просто округлить Ви маєте на увазі, якщо ми якщо користувач буде вводити. Чи що, що там замість 5 3,7. Ну, нормально, він нормально відпрацює, тому що ну, перевести число. Флот в інт досить легко. Ну, типу, він він знає, як це зробити. Python знає, як це зробити. А якщо... Ні, просто тому, якщо вказано int, то він скаже, ну ти мені даєш флот, то, то це ж ми приведення типів використовуємо. інт Тут мається на увазі, що ми приймаємо ну функція input, вона все, що приймає, вона сприймає як текст, а відповідно, int, це як. Явне приведення типів, ми намагаємося пере пере переварити його і зробити з нього інтову зміну. Тобто -то тут, наче, все нормально, але таки, варіантів того, що може піти не по плану, насправді дуже багато, і написання якісного коду займає досить багато часу. А, знову ж таки, якби ми були впевнені, що функція print не призведе до якоїсь помилки. Як би міг би, наприклад, переписати код і наступним чином. Я спочатку би а, зберіг би те, що мені передає користувач у зміну Number, і, відповідно, далі б у шостому рядочку вивело би це число на екран. Але, як бачимо, не працює. На чому не працює? Тому що нам повертається неймерор. А, неймерор нам повідомляє, тут же помилка більш-менш адекватна. Вона каже, що немає такої змінної, Він не бачить її в області своєї видимості. В оточенні немає такої штуки. А чому так виникло? Ну, справа в тому, що коли власне, помилка виникає тільки в правій частині, у нас власне не відбувається присвоювання. Тобто ми передаємо 5. Це число, ну, це текст. Текст ми намагаємося переробити за допомогою явного приведення типів у інтову зміну, але цього не відбувається, тому що якраз з'являється ця помилка. Відповідно, присвоювання не відбувається, і в правій частині тут виникає сама помилка. Відповідно, в принті, коли ми намагаємося відпрацювати, нам повідомляється, що ми ввели на число, але при цьому і вивести ми нічого не можемо, тому що ця зміна вона не була. Створено. Як можна вирішити таку проблему? Для цього у нас є ще одне ключове слово, яке називається else. Ну, взагалі, по суті, else як ключове слово для винятків, і else як ключове слово для умовних конструкцій, дуже інтуїтивно схожі. І, власне, якщо в боці try не виникає помилок, то виконується те, що записано у боці else. Ну і в даному випадку. Ми можемо тепер поєднати три ключових слова: try, except і else. Ми приймаємо текст, у нас з'являється помилка, нам видається помилка. Якщо б у нас виникало відпрацьовувало все нормально, тоді відпрацьовував би блок else, ну, поку, мені потрібно сюди дописати ще додатковий код для другого варіанту, але я думаю, що ви мені повірите на слово, що дійсно ключове слово else відпрацює, і якби користувач вводив не текст, а все ж таки число відбулося явне приведення типів і все відпрацювало так, як нам було потрібно. Але знову ж таки, це ми один раз робимо. І виглядає так, що наче програма працює, але напевно, що можна зробити краще. І дійсно можна зробити краще. Припустимо, що користувач неодноразово може вводити якісь певні помилки. Відповідно, кожного разу запускати програму особового сенсу немає. Але ми можемо переписати цю програму наступним чином, щоб е кожного разу, коли користувач вводить щось неправильно, йому повертається м власне те саме питання до. Той, до до того моменту, поки він не веде щось правильно. І для цього ми можемо використати безкінечний цикл while, про котрий я вам розповідав минулого разу. Тобто ми пишемо while true, запускаємо, і поки відпрацьовує цей true, у нас буде відпрацьовувати власний код. Користувач вводить 5, як текст. Йому буде повернена інформація, що ввели на число, і назад повертається знову ж таки вікно виклику ввести якесь конкретне число. Він знову вводить, ну і так буде повторюватися, доти, доки він не веде дійсно число. Як тільки він введе число, у нас try відпрацьовує без помилок, ми опускаємося в else, else, Виводиться інформація на екран, і ми виходимо з цику за допомогою ключового слова break. І, власне, це відбувається досить логічно і нормально. Е, чи можна зробити краще? Ну, давайте припустимо ситуацію, що користувач, верніше, ми від користувачів будемо неодноразово просити вводити якусь певну інформацію. Ну, тому, напевно, ми можемо створити власну функцію, і потім цю функцію десь. Використовувати декілька разів всередині нашої програми. Ну, минулого разу я вже вам розповідав, що саме тіло програми, як правило, ми записуємо в функцію ми, де ми кажемо, що конкретно у нас має, як, як виглядає логіка нашої програми. А вже нижче ми розписуємо конкретні боки того, з чого складається наша програма. Ну, в даному випадку у нас є. Зміна number, де ми використовуємо функцію getInt, get отримати ціле число, і хочемо вивести власне це ціле число, а сама функція виглядає так само, як ми виводили до цього. І в кінці ми власне з цього боку коду виводимо, ну, викликаємо саму функцію main. Поки що так. Е Чи можемо ми зробити ще трошки краще? Насправді, можливо, ми не обов'язково хочемо щось повідомляти, якусь помилку користувачу. Можливо, ми хочемо просто, щоб він вів повертати до нього питання до того, до того моменту, поки він дійсно не веде правильне, правильне значення. Ну, в такому випадку, ми можемо у боці Accept передати ключове слово PAS, яке буде говорити, що пропускай цей момент. Та, якщо є помилка, то просто пропускай і повертайся назад до, знову ж таки, виклику в воді часу. І так буде повторюватися до того моменту, тобто ми не виводимо жодної інформації для користувача, а просто просимо його ввести коректне число, нічого для цього йому не підсказуючи. Такий варіант так само можливий, і ключове слово пас ми можемо використовувати, ну, власне, не тільки в Ексепті, а в багатьох випадках. Чи можемо ми скоротити цей код? Насправді так. То, якщо подивитися сюди, то у нас з'являється, що ми спочатку створюємо набр. створюємо намбри, потім, начебто, повертаємо цей номер. Насправді, ми можемо об'єднати try і else разом, і тоді try буде якраз і повертати нам це число, яке ми будемо запитувати без того. Щоб ми виводили або створювали якусь конкретну зміну. Який варіант обрати, ну, напевно, що з точки зору читання коду, напевно, що попередній варіант трошки зручніший, тому що є якась певна логіка. Що відбувається ось тут, без коментарів, ну, напевно, розібратися буде не дуже зручно. Але це вкусовщина. Ви, власне, самі розписуєте програму і використовуєте її. Є якісь певні концепції, до котрих треба прислуховуватися. Ну і, власне, сама компанія, як правило, їх описує в гайдах, як краще писати код. Ще про ключове слово пас. Тепер давайте створимо ще більш загальний варіант нашої програми. І позбудемося від того, щоб ми використовували хардкод Чому у нас був до цього хардкод Тому що ми конкретно записали, що наша функція getInt буде виводити саме ту інформацію по типу введіть число. Хоча насправді це може бути запис введіть ціле число, введіть додатнє число, ну якась конкретизація, і для кожного випадку. Вона може бути якоюсь певною унікальною, а ми передбачаємо, що ми цю функцію хочемо використовувати в багатьох місцях, і, власне, хочемо якусь уніфікованість додати. Тому ми просто можемо додати додатковий параметр промпт до функції getInt, яка буде власне, виводити якусь певну інформацію на екран. І в такому випадку ми вже можемо контролювати, що конкретно буде виводитися на екран. Тобто відбувається якась певна уніфікація. Записаного коду. А, якщо говорити про помилки, то насправді на цьому не закінчується. Власне, треба ще сказати, що є таке ключове є слово, як райс, яке використовується для того, щоб викликати якийсь певний виняток у випадку, якщо це пішло не по плану І ще є таке ключове слово, як файнелі, яке виконується завжди. Щоб не відбувалося, файналі виконується завжди. Буде помилка, не буде помилка, файналі. В боці файнелі ми можемо прописати якусь повну інструкцію, яка буде виконуватися завжди. Ми трошки по цій тематиці відглушуємося від нашої основної тематики, тому я вам тут залишаю певні посилання, де ви зможете ознайомитися, власне, із обробкою помилок, і безпосередньо з ключовими словами і Fine. Тому поки що на обробці помилок у нас все. Тепер ми приступаємо до наступного питання, які буде стосуватися бібліотек, як можна це налаштовувати і тому подібне. І як, власне, можна писати якісь конкретні власні бібліотеки. Значить, бібліотеки це сукупність файлів коду, які пишуть люди, для того, щоб ділитися ними або використовувати в своїх проєктах. Ну, наприклад, ви могли написати якусь певну програму, і хочете потім. Елементи цієї програми використовувати в іншій програмі. Ну, відповідно, ми можемо написати якусь певну бібліотеку і потім просто імпортувати її. Python підтримує таку можливість дівитися кодом з іншими або всередині проєкту. І все це відбувається за допомогою модулів. Модулі це такі бібліотеки, які зазвичай мають низку функцій, класів. Ну і так далі. Тут, тут, тут треба, ми про класи поки що ще нічого не говорили, про функції вже трошки поговорили. Але, власне, аналітика і ОПП, об'єктно-орієнтоване програмування, напевно, що не дуже часто пересікаються. Я не впевнений, що на цьому курсі ми будемо його розглядати. Концепцію ОПП в Python. Ми можемо встановлювати модулі з. Різних м, джерел, у нас є повні бібліотеки. Але, власне, і сам Python приходить до нас, коли ми встановлюємо собі на комп'ютер, вони йдуть, він іде із стандартними бібліотеками. І ці стандартні бібліотеки вони розширять функціонал базової мови. І власне ними ще користуються Перелік всіх базових стандартних бібліотек є записуванням. Якщо Цікаво, ви можете ознайомитися, і подивитися, з чого що, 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 взагалі складається, з яких а, базових модулів складається бібліотека Python. А, для того, щоб імпортувати до поточної сесії, тобто, само собою, що коли ми встановлюємо Python і запускаємо його, то, власне, нам напевно, що, очевидно, немає сенсу використовувати весь тут інструментарій, який закладений навіть у базову версію Python. Ну, звучи в стандартну бібліотеку Python. Можливо, щось нам знадобиться, можливо, щось ні. І до поточної сесії ми маємо імпортувати. Імпортувати якусь певну бібліотеку. Робиться це за допомогою ключового слова імпорт. Я думаю, що багато хто з вас бачив всякі написи: по типу імпорт Pandas SP, імпорт NumPy SP і тому подібне. Власне. При імпортуванні відбувається підключення відповідної бібліотеки до поточної сесії, і, власне, стає доступний весь той функціонал, який є всередині цієї бібліотеки. Ну, Давайте розберемося поки що тільки зі стандартними якимись певними бібліотеками, які є модулями. Є модуль Random, який вміє, судячи з назви, вміє щось рандомізувати, генерувати, рандомізувати і тому подібне. Дуже Крута штука і потрібна штука в аналітиці, тому що імітаційне моделювання в аналітиці постійно використовується, де ми намагаємося якісь процеси імітувати, проводити якісь симуляції і тому подібне. І, власне, давайте таку симуляцію зараз і зробимо. Напишемо програму, яка буде із... імітувати роботу підкидання монетки. Ми створимо список, тобто напишемо import random, далі, власне, створимо список. Назимову це монеткою. В середині цього списку буде два елементи списку рієвої рішки. І далі з допомогою функції choice або монетку, функції, функції choice будемо випадковим чином обирати щось з середини цього списку. Ну і в якості аргументу якраз передамо список. Ця функція повертає випадковий елемент зі списку, який ми зможемо в Даному випадку до такої програми вивести на екран, ну, відповідно, така певна симуляція підкидування монетки. Більш детально про сам а, модуль, ви можете знайомитися за посиланням. Там я думаю, що нічого страшного немає. Але давайте подивимося, що у нас взагалі відбувається. Насправді, коли ми написали імпорт. Random, це означає, що ми підключили всю всю бібліотеку з усіма тими функціями, які є у нас всередині цієї бібліотеки. Очевидно, що весь функціонал, напевно, що ми використовувати не будемо або, можливо, не хочемо. Ну, коротше, це займає певне місце в оперативній пам'яті, і очевидно, що ми хочемо економити ресурси власного комп'ютера. Ну і крім того, ще може виникнути ситуація, що. Ми почнемо завантажувати якісь бібліотеки з інших джерел, і може статися така ситуація, що в області імен функції може з'явитися певний перекриття. Ну, тобто, одна і та ж сама функція, але невідомо з якого модуля, з якого пакету власне, ми будемо її використовувати. Тобто, тут, знову ж таки, треба бути дуже обережним і на це звертати увагу. Що ми можемо зробити? Власне, ми можемо тоді імпортувати тільки якусь частину модуля. Ну, в даному випадку з рандому, from random import choice, це означає, що ми імпортуємо якусь тільки частинку від того, що ми хочемо використати, ну, вірніше від повного модуля. Ну, і тоді вже нам не потрібно використовувати Аліс. До речі, з приводу Аліса минулого разу не розказав, що ось тут ще інколи. Після самого імпорту ми можемо написати ключове слово S, AS, як з англійської, і можемо надати цьому пакету, цьому модулю якийсь певний аліас. Тобто це скорочена назва а, того пакету, який ми підключаємо. Ну, я думаю, що з пандесами NumPy, я думаю, що ви бачили такі вставно уставлені які використовуються для Нампаю. Це NP. Для це PD, ну і так далі і тому подібне. Але це за власним смаком ви можете написати там все, що завгодно. Просто далі, замість того, щоб писати кожного разу рандомно, ми могли б написати Rn, наприклад. І тоді використовувати за скороченим записом. Коли ми пишемо from random import choice, це означає, що ми тепер будемо, можемо напряму використовувати саме цю функцію з цього пакету. Ну і тоді нам не потрібна ця приставка. Префікс random або alias не потрібно його використовувати, можемо використовувати напряму. І, власне, це зараз і відбувається у вас на екранах. ще там може бути, ну давайте подивимося ще на таку функцію, як rand-int. Rent Rent-int повертає інтове значення, очевидно, з якогось проміжка від і до. Власне, там, взагалі, якщо подивитися документацію, там всередині вбудований певний принцип того, як ми будемо переводити число в інтове значення, тобто там закладений певний алгоритм, але взагалі ми просто вказуємо нижню верхню межу нашого інтервалу, і з цього інтервалу випадковим чином обирається ціле число. Ну, Давайте спробуємо яку, зробити якусь повну симуляцію. Припустимо, що у нас є d 20 кубик, а гральна кістка D20 20 це, якщо грали в Gate, котрий нещодавно вийшов, то якраз в D&D Dungeon and Dragons там досить багато різноманітних гральних кісток є, і один з них це якраз найпопулярніший. Це якраз гральна кістка з 20 гранями. Майже кругла. Але все ж таки грані є. Ну, і, відповідно, в даному випадку ми хочемо симулювати якусь повну процедуру, обрати з інтервалу від 1 до 20, якесь ціле число. Ну і в нашому випадку повертається нам якраз число 14. Але якщо я знову ж таки і знову і знову і знову буду запускати цю програму в циклі, неважливо, як я це пропишу, або просто кожного разу запускати таку симуляцію, то кожного разу мені буде повертатися. Інше число. Справа в тому, що всередину вбудованих таких от модулів, які генерують якісь випадкові значення, не обов'язково рандом, а можливо якісь інші, там вбудований псевдогенератор випадкових величин, який взагалі використовує певний алгоритм того, як він буде обирати це саме рандомне значення. І для того, щоб зафіксувати це початкове значення, ну, верніше, щоб нам поверталося кожного разу одне і те ж саме число. Нам необхідно зафіксувати початкове значення генератора випадкових вилучень. для цього. У нас використовується функція seed з пакету random, де ми вказуємо аргументом ціле число, яке буде якраз використовуватися для генерації. І відповідно зараз кожен з вас може спокійно скопіювати такий код, відтворити в себе на комп'ютері, і власне в 99,9% випадків. Вам буду повертатися саме е, такі числа, які зараз записані в мене на екрані. Є невеличка ймовірність того, що повернеться трошки щось інше. Це може бути залежати від специфікації вашого комп'ютера, від операційної системи і від версії мови програмування, яку ви використовуєте. Але е, намагаються розробники самих мов програмування, незалежно від того, чи це Python, чи якесь інше. Підтримувати зворотню, зворотню сумісність, і, відповідно, всякі ці генератори вони мають працювати уніфіковано, однаково на всіх комп'ютерах. Це дуже важливо в аналітиці, тому що є серйозна проблема відтворюваності якихось певних експериментів, якщо ми говоримо про якісь статистичні дослідження, ті ж самі, аб тести, або взагалі якась класична статистика частотна. Дуже багато нюансів виникає в тому, що власне, ми провели якийсь певний експеримент, а відтворити цей експеримент ми вже власне, з вами не можемо, саме тому, що кожного разу нам генеруються нові дані. От для того, щоб нам генерувалися постійно одні і ті ж самі значення, ми використовуємо цей початкове значення генератора випадкових очин. Дуже важлива штука, дуже часто використовується, ну і власне досить лаконічно і зрозуміло, як з нею працювати. Давайте подивимося на ще одну штуку, ще одну функцію. Називається вона shuffle. Перемішування з того ж самого модулю random. Вона дозволяє нам перемішувати список у випадковому порядку, але робить це на місці, in-place, називається. Тобто, нам не потрібно робити використовувати оператор присвоювання якоїсь. А все це відбувається на місці. Тобто, дивіться, що у нас зараз відбувається. В першому рядочку ми імпортуємо бібліотеку. Далі ми в третьому рядочку створюємо власне, перелік карт, котрі у нас є. Ну, Масті тут не задавав, просто номінал карти конкретно, всіх карт, котрі є. От, І далі в п'ятому рядочку я прямо на місці відбувається процедура перемішування. Тобто random.shuffle і в дужках вказаним аргументом наш список, це означає, що далі він буде просто перемішаний на місці, нам не потрібно використовувати оператор присвоювання. Ну і далі, якщо я хочу вивести все на екран, то я можу зробити це наприклад за допомогою циклу. І власне це зараз відбувається. Знову ж таки, якщо ви зараз зробите і скопіюєте цей код і виконати собі його. На комп'ютері, у вас цей порядок буде виводитися зовсім інший. Саме за рахунок того, що у нас не зафіксований генератор, початкове значення генератора оптикових величин. У мене першу картою є четвірка, останній Джокер, у вас може бути зовсім все по-іншому. І кожного разу, коли ви будете запускати таку симуляцію, кожного разу ви будете отримувати нові нові значення. Окей, ну оскільки ми говоримо трошки і про аналітику, намагаємось потрошки до неї дійти. То власне слід сказати, що всередині е, стандартної бібліотеки Python є і бібліотека статистики, яка містить різноманітні статистичні функції для базових досліджень, тобто всі, всі, всякі різноманітні синуси, косинуси, середні, медіани і тому подібне. Тобто для оцінки центральної тенденції, для оцінки варіації, якихось певних залежностей, тобто розрахунку певних кореляцій і тому подібне. Е, в мене питання. Вам про центральні тенденції, про варіації щось розповідали на інших курсах? Не пригадую такого. Не пригадуєте. Тобто блоку статистики у вас взагалі не було. Про статистику, мало чого, що вам відомо? Про класичну статистику. Окей. Насправді було на баклаврації небагато. Mm -hmm. Ага, на ну, бакалавраті була. Ну окей. Треба просто мені, власне, потрібно знати, який бекграунд у вас є для того, щоб можливо якось кругувати інформацію, яку я вам воложу. Ну ладно. Тобто, насправді, там, як правило, в боці цієї статистики, в бібліотеці статистики, використовуються всякі функції, які стосуються саме частотної статистики, ту, у котру ми з вами звикли бачити кожного разу. Тобто всякі середні арифметичні, можливо, зважені, якісь середні усічені, середні, міри центральної тенденції різноманітні медіани, моди і тому подібне. Ну і власне варіації. Знову ж таки, варіації у нас так само можуть бути досить багато. Ну от і всередині цього цієї бібліотеки є функція мін, яка у ну, суті з назви вміє рахувати середнє, ну наприклад зі списку. Ми можемо імпортувати цю бібліотеку повністю або тільки середнє. Власне, можливо, так би було б краще, але ну, я думаю, що нічого страшного не станеться, якщо ми зараз імпортуємо цю бібліотеку. Створили список і далі просто вивели середнє значення. З нашого списку, само собою, що це в нашому випадку, це е, дробо, дробне число з якоюсь певною точністю, знову ж таки, інтерпретатор власне самостійно якимось там чином округлює це значення, і за рахунок цього може з'явитися певні проблеми. Тобто, насправді, ця базова бібліотека статистики вона ну, в неї є певна міра точності. А якщо потрібно Якщо ми говоримо про якісь високоточні дослідження, то, власне, потрібно використовувати інші бібліотеки. Ну, наприклад, той саме NumPy, напевно, в цьому випадку буде підходити краще, тому що ну, там точність може бути. Ну, по-перше, працювати буде швидше, а по-друге, більш точніше. Хоча, знову ж таки, міри точності вони досить різноманітні. З посиланням у вас залишиться інформація про сам модуль. Про саму бібліотеку і можете про неї почитати, що взагалі там відбувається. Окей. Тобто, як імпортувати бібліотеки, я думаю, що нічого складного немає. Поки що я не говорив про те, як ми можемо імпортувати їх з зовнішніх джерел, але про це будемо говорити трошки пізніше. Окей, О, аргументи командного рядка. Справа в тому, що коли ми пишемо з вами якісь певні програми, як правило. В класичному вигляді ми викликаємо саму програму за допомогою консолі командного рядка, і, власне, в командному рядку ми можемо використовувати якісь певні додаткові аргументи для того, щоб якось модифікувати роботу програми або вказати якісь певні ну, правила поведінки того, що ми хочемо викликати. Тобто в класиці працює саме ось так через командний рядок. Я зараз не кажу про різноманітні пайто jupyter ноутбуки тому що там це така собі робота на колінці, але, як правило, все ж таки пишемо а, в текстовому такому редакторі. От, І давайте розглянемо такий функціонал, який дозволяє нам в Python використовувати аргументи командного рядка і м, дозволяє впливати на функціонал нашої програми. Створимо програму, будемо називати цей файлик name.py. І використаємо новий модуль, модуль На Модуль S нам дозволяє взаємодіяти з інтерпретатором Python. Він містить різноманітні функції. Ми головним чином зупинимося тільки на, одному, на одній функції, яка нас буде цікавити. З усіма іншими ви зможете познайомитися в документації, тому що там насправді досить багато всякого різноманітного, але такого найбільш популярного зараз розглянемо. Цей, ця функція називається ARGV, яка повертає список аргументів командного рядка. Тобто вона повертає якісь певні аргументи з командного рядка, і ми можемо ці аргументи використати для того, щоб виводити на екран або, ну, власне, зараз якраз і розглянемо, що ми взагалі можемо зробити з цими аргументами командного рядка. Ну, Давайте, наприклад, напишемо програму. Імпортуємо наш о, модуль sys, і власне з нього будемо використовувати саме цю функцію. E, спробуємо надрукувати на екран. Привіт, мене звати. І, власне, після цього, начебто, я хочу використати процедуру конкатинації. Тобто тут в мене взагалі повертається рядок. E, тобто sys аргументи командного рядка із індексом 1. Це означає, що я хочу повернути другий елемент з. Нашого виклику. Е, ну і так, власне, виглядає повністю вся наша програма. А тепер ми програму будемо запускати саме з командного рядка. Тобто ми опускаємось в термінал, і в терміналі викликаємо мову програмування Python, вказуємо. Ну, власне, ми маємо знаходитися в робочій директорії, якщо потрібно. І тепер ми е, в, вказуємо, власне, назву нашої програми. І Єдиним додатковим аргументом в командному рядку я вкажу, власне від кого, начебто, від кого я запускаю цю програму. Як спрацює ця функція? Вона считає те, що ми я передав в терміналі. Функції AR2. Вона зрозуміє, що власне збереже вірніше. Те, що я викликаю всередину цієї змінної, ну, умовно, тому що вона на місці викликається. І другим аргументом якраз буде зберігатися те, що я передав саме всередину терміналу, тобто моє власне ім'я. І тепер я можу викликати цю програму, викликаю її, і мені повертається вже не просто привітання, а саме від, як... від чого імені я викликав цю програму. Таким чином, за допомогою такої бібліотеки я можу використовувати аргументи командного рядка для того, щоб уніфікувати виклик своєї програми. Якщо ж виконати таку програму без додаткових аргументів, то власне з'явиться помилка. Помилка з'явиться саме через те, що ця функція вона повертає список. А список буде out of range. Ну, тобто там буде тільки нульовий аргумент, а першого аргументу взагалі не буде. І, відповідно, буду повертатися помилка, яка буде говорити, що індекс error, тобто помилка індексації, і всередині списку, котрого я маю, хочу викликати, немає такого індексу. Ну, типу, у нас список довжиною одиниці. Ну, власне, така помилка виникає. Тобто, тут, знову ж таки, у нас певні ваги, в залежності від того, яку задачку ми хочемо вирішувати. Різні варіанти у нас з вами можуть бути. Давайте спробуємо виконати ту, таку програму, виправляємо її за допомогою той інформації, яка нас була вже сьогодні з першого питання, саме обробки помилок. Тобто, знову ж таки, я імпортую бібліотеку. Я використовую ключове слово трай, де власне використовую начебто свою таку нескладну програму, де кажу, що, будь ласка, привітай мене, і використай, якщо він буде, аргумент командного рядка. Якщо ж ні, то ми відлавлюємо помилку індекс error і виводимо, що введіть ім'я як аргумент командного рядка. Тобто, ви викликали програму без аргументу командного рядка, будь ласка, введіть його. Ну, знову ж таки, можна було б зробити це і у вигляді цику якогось, певно. Е, виконуємо з аргументом, виконуємо без аргументу, ну і, власне, мені повертається, якщо без аргументу, мені повертається, що введіть, будь ласка, ім'я як аргумент командного рядка. І таким чином ми використали і бібліотеку, і відволили якусь певну проблему всередині своєї програми, ну і уніфікували варіант того, що взагалі у нас може. Виникати. З іншої сторони, ми можемо перевірити кількість аргументів в середині нашого списку саме за допомогою функції LEN, яка, мені здається, я вам вже її показував, яка досліджує, скільки а, яка довжина якогось певного об'єкту у нас використовується всередині аргументу. Ну, відповідно, якщо довжина. Сіс-аверджа менше двох тут у нас є 0,1, відповідно, довжина 2. Тобто тут, знову ж таки, індексація, кількість елементів, це трошки різна величина. Можна заплутатися, але ну треба звикнути. Відповідно, якщо м відбувається у нас розгалуження, якщо у нас довжина менше за 2, то ми виводимо на екран. Мало аргументів, якщо ж більше за два, багато аргументів, і в усіх інших випадках ми просто вводимо привітання. Ну, і в даному випадку а, виводимо на екран. Якщо ми передали аргумент, все супер, все відпрацювало. Якщо передали нуль аргументів, у нас повертається інформація, що мало аргументів командного рядка, якщо я написав не тільки своє ім'я, Ім'я ще й прізвище, то буде доводитися якраз відновлюватися. Ну не, не те, що відволюватися, відбуватися це розгалуження умовних операторів. Багато аргументів командного рядка. Що мені не подобається в попередній програмі? В тому, що суть взагалі основний момент. Котрі я хотів би використати всередині своєї програми, він занесений у блок Else. Ну, напевно, що це не зовсім логічно, тобто, я начебто роблю якесь певне розгалуження, але основна суть моєї програми вона лежить в боці else, після ключового слова Else. Ну, очевидно, що це не зовсім добре. Тому ми, власне, можемо використати е з того ж самої бібліотеки SIS, використати функцію exit. У випадку, якщо щось пішло не по плану, і скоротити навіть таким чином трошки нашу програму, або зробити її, можливо, трошки зрозумілішою. Тобто, це у нас буде відбуватися. Ми імпортуємо бібліотеку, далі у нас відбувається, якщо кількість аргументів командного рядка менше за два, то у нас відбувається вихід з поточної сесії з повідомленням на екран, що мало аргументів командного рядка, і на цьому закінчується робота нашої програми. Якщо ж у нас, тобто, не відбувається обробка, пам'ятаєте, як минулого разу я вам розповідав про у вигляді схем як взагалі відбуваються розгалуження if і if і і тому подібне. Якщо ж у нас з пвідпрацює друга частина коду і кількість аргументів у нас більша за два, тоді знову ж таки ми припиняємо роботу і. Виводимо інформаційне повідомлення на екран. І якщо ж все відпрацювало нормально, тоді ми просто виводимо на екран те, що нас цікавить. Можливо, така логіка роботи програми, можливо, буде трошки зрозумілішою, лаконічнішою. Ну, знову ж таки, як я вже багато разів повторював, що варіантів того, що ми можемо вирішити з допомогою програмування, інше, яким шляхом ми можемо піти в програмування взагалі, існує досить. Неймовірна кількість і продумувати всю цю логіку власне можемо на власний смак і оптимізовувати програму. Так само е, постійно потрібно і задумуватися: по-перше, про швидкість роботи, про друге, про те, що можливо ми комусь цей код ще будемо показувати. І відповідно, треба про все це, всі ці моменти продумувати. Е, припустимо ситуацію, що я хочу привітати ну верніше, запускати свою програму. Від імені не одного користувача, а декількох, і для цього я можу використовувати зрізи списків. Я вже минулого разу вам говорив трошки про зрізи і про індексацію. Для зрізів по спискам у нас використовуються квадратні дужки. Ну і давайте подивимося, як ми можемо це зробити. Тобто програма виглядає приблизно так само, як і було до цього. Тобто, якщо кількість аргументів у нас менша за 2, тоді ми виводимо на екран інформацію про те, що в нас мало аргументів командного рядка, і призупиняємо роботу нашої програми. Якщо ж все окей, то ми пускаємося до шостого рядка, де ми власне використовуємо цикл, що для кожного імені у якості аргумента ми проходимося по елементу. Цього списку, який у нас буде тут зберігатися. І починаємо саме з другого елементу, ну, в нього індекс 1. І до кінця. Тобто цей запис одиниця двокрапку означає, що візьми, будь ласка, з другого елементу і до самого кінцевого, який там буде прописаний. І тепер, власне, я можу використати термінал і викликати, і привітати всіх, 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 кого я хотів би. Ну, в даному випадку, це власне, імена моєї сім'ї. От, і таким чином ми можемо уніфіковувати різноманітні підходи до використання аргументів командного рядка. Окей, питання зараз. Є якісь про пакети, про аргументи командного рядка, про імпот, еліси і тому подібне. Окей, значить питань немає. Питання будуть з'являтися тоді, коли почнеться якась практична робота по проданому матеріалу, і там, як правило, питання будуть. Окей, а, давайте поговоримо ще і про пакети. А, взагалі, популярність мов програмування Python, пояснюється ще й тим, що а, сторонні розробники. Використовують Python для того, щоб виконувати якісь певні свої, писати якісь певні свої програми, і, власне, потім діляться, починають ділитися всім цим накопленим багажем даних, інформації, функцій, об'єктно орієнтованого програмування і тому подібне для того, щоб ви могли кожен з нас моїх спокійно весь цей функціонал використовувати. Все це відбувається як open source проекти, як правило. Uh, і це розширює функціонал до неймовірних широт. Власне, так в багатьох мовах така штука є, але в Python це ну, що вона досить зручна, досить оконічно і зрозуміла. І саме в сфері аналітики, саме з допомогою пакету NumPy, тому що він з'явився, оперування Python дуже б установилося. Ну, тобто, вийшло на перші ряди, саме за рахунок того, що з'явився. З'явилися такий пакет, як NumPy. Про нього можу встигну. Не знаю, в нас не так багато лекцій залишилося, поки що йдемо по тому матеріалу, який є по програмі. Пакети це певні бібліотеки сторонніх розробників, які ми з вами можемо встановити на власний комп'ютер. Вони, як правило, йдуть як певний набір файлів. І ми можемо потім так само, як у ці базові стандартні бібліотеки, підключати їх до поточної сесії, створювати власне таку бібліотеку для поточної сесії і використовувати весь той функціонал, який у нас є. Всі ці пакети вони завантажуються в, на комп'ютер, зберігаються у вас на комп'ютері, але для цього потрібен, як правило, інтернет, хоча є і інші варіанти. Найпопулярнішим репозиторієм для. Скажімо так, розповсюдження цих пакетів, називається PyPI, Python Packages Index. Я думаю, що кожен з вас напевно його бачив. Виглядає він наступним чином. Тобто, ви тут можете написати власне, щось, те, що вас цікавить, і знайти якийсь певний пакет, під фактично, під будь-яку задачу. Це може бути візуалізація, це може бути статистика, це може бути термодинаміка, хімія, фізика, фінанси, все, що завгодно. Я думаю, що тут можна знайти абсолютно будь-що. На даному репозиторії проводиться певна політика перевірки, але, напевно, мені здається, що вона не така уніфікована і строга, як, наприклад, в моїй програмування R. Там є спеціальний репозиторій, він називається кран. І, власне, там перевірка відбувається все ж таки більш ретельно, і це грає на руку. Саме мало провання. Тому що е, варіантів того, що ви завантажите якийсь певний пакет з цього репозиторію, і до нього не буде нормальної документації, досить часто зустрічається. В Цього, власне, не вистачає, документації. Досить часто адекватної документації знайти досить складно. Але нічого, інтернет є, приклади є, я думаю, що розібратися можливо. Ну, і, власне, як встановити. Для цього у нас використовуються менеджери пакетів. Найпопулярнішим менеджером пакетів у нас е, називається PIP. І, власне, через командний рядок, якщо ви встановлювали собі на комп'ютер Python, ви там. Я сподіваюся, що ви поставили галочку додати ПІП в пас, і, власне, тепер ви через командний рядок можете викликати менеджер пакетів і, власне, завантажувати а з -за цього репозиторію будь-які пакети, які там на даний момент зберігаються. Власне, це можна робити і через командний рядок самого Windows або в ідеїшці, різниці особової немає. Тут напевно, що потрібно було ще проговорити такі моменти про віртуальне оточення, але ну, якщо такий запит буде, можливо трошки розкажу пізніше. Зараз не буду відгалужуватися на цю тематику, тому що насправді тут багато чого потрібно було розказати. А, Насправді не обов'язково встановлювати тільки з PyPI. Репозиторію варіантів встановлення може бути, наприклад, напряму з Гітхабу. Так само можна і таку штуку налаштувати. Єдине, що треба перевіряти, чи достатньо, ну, коротше, щоб перевірений код, щоб там зірочок було достатньо і тому подібне. Ну, давайте спробуємо завантажити якусь певну таку легковісну пакет. Він називається Калсий. Дозволяє виводити якісь певні а, повідомлення на екран у вигляді якоїсь певної тваринки. Для цього використовуються спеціальні символи, взагалі є ціла сфера діджитал-арту, де поєднання різноманітних отаки символів, які використовуються на клавіатурі, використовується якраз для того, щоб вводити якусь певну графічну інформацію. Ну і якщо хтось ще пам'ятає такі часи досу. То, або гри ще на приставках старих денді і тому подібно, то я думаю, що ви бачили якраз щось на кшталт такого. Ми відкриваємо термінал. В терміналі передаємо команду pip install, pip install означає, що викликати менеджер пакетів. І виконати інструкцію install І далі ми використовуємо назву того пакету, котрі ми знайшли за допомогою інтернету, за допомогою пошуку по самому сайті PiPI, ну і так далі. Тут варіантів може бути неймовірна кількість. Ну і, власне, на початкових лекціях я якраз вам там на одному із сайдів казав, що необхідно буде виконати наступні програми Beep install NumPy, Beep install pandas. От, після виконання у нас відбувається встановлення на наш комп'ютер. Якщо у вас є, якщо ви використовуєте Windows, то бажано термінал запускати через з правами адміністратора, тому що бувають випадки, коли на запис диск це заблокований, і або ви не під адміністративним записом знаходитесь, і через це може виникнути якісь певні проблеми. Але, ну, власне, нічого страшного немає. Виправимо, якщо буде таке потрібне, ви просто можете використовувати хмарні сервіси по типу а, Google Cloud, ой, Google Cloud, або якісь інше. Посилання я вам залишав. Ну, власне, давайте створимо якусь програму, називаємо її Call. І, власне, всередині, після того, як у нас встановився даний пакет, ми можемо імпортувати цей пакет повністю весь, і, власне. Програма там викликається досить просто. У нас є пакет Калсей, всередині нього є функція Кул, наприклад. І ми всередині можемо передати якийсь певний рядок для того, щоб таку візуалізацію вводити, наприклад, на екран. В даному випадку вводиться корова, яка вводить якусь певну інформацію на екран. Е, так само там можна виводити і дракона, і верблюда, і все, що завгодно. Насправді, пакетів існує досить багато. В аналітиці досить часто потрібно взаємодіяти з API різноманітних джерел інформації. І для цього є окремий пакет. Реквест він називається. Хоча альтернатив, насправді, є досить багато і ще й додатково інших. Цей пакет дозволяє нам виконувати http запити до веб серверів і, власне, спілкуватися з іншими комп'ютерами за допомогою, наприклад, командного рядка або якихось певних запитів. Тобто, це може бути API Google, це може бути API Facebook, це може бути API Spotify. Ну і сьогодні якраз я вам трошки написав невеличкий код там для спілкування з Apple Music. Для того, щоб витягувати якусь повну інформацію з API Apple Music, треба обов'язково тут зупинитися на моменті, що треба детально знайомитися з документацією до API різних сервісів. Не завжди вони бувають зручними. Наприклад, API Facebook, взагалі кермішний ад користуватись. Ну, вони постійно змінюють і коротше, досить багато проблем виникає. Саме з рекламними всякими кабінетами. Але ну, я думаю, що власне можна знайти якийсь вже готовий пакет, е, щоб не використовувати напряму http запити для того, щоб використовувати якусь повну інформацію з API Facebook. І так само з іншим е, джерелом інформації е, Встановимо цей пакет, pip install request. Документація, власне, є. Давайте подивимось наскільки вона деталізована. У нас є власне команда, ви можете звідси її копіювати, вставляти в командний в рядок. Ну, тут все більш-менш пристойно. Тобто є інформація, є прям посилання на документацію, і все плюс-мінус нормально. Тобто, гарний пакет, гарно розписаний. На, на ньому є а, сам, власне, можна передивитися сам код на Гітхабі. Тобто це в відкритому доступі. Ну і бачимо, що 50 тисяч зірочок в GitHub і. це означає, що нормальний пакет можна не користуватись. Давайте створимо програму, називаємо її iTunes Py, яка буде використовувати API iTunes. В Apple є власний API до свого сервісу iTunes. Ми можемо використовувати і вивантажувати звідти якусь повну інформацію. Шукати музику, інформацію і тому подібне. Досить е часто в своїх проєктах студенти використовують API Spotify, тому що в Spotify, е перше, нормальна документація до API. По-друге, там досить багато додаткових фічей є по самим трекам, які, власне, можна аналізувати і використовувати в якійсь певній аналітиці. Додатки створювати з рекомендаціями рекомендаційні всякі штуки. Хоча, власне, в Spotify система рекомендацій працює одна з найкращих на ринку. Треба почитати документацію, власне. І якщо її Уважно почитати, то ми побачимо, що для того, щоб шукати якісь певні пісні, нам потрібно в адресу додати м, наступний аргумент Entry SONG. Для перегляду якоїсь певної інформації про одну пісню, необхідно до базової адреси додати ліміти. Тобто, це такий дизайн API створений. Тут насправді потрібно було окремо читати тему про API, але ну, зараз швиденько проговоримо. І для пошуку пісень нам необхідно додати ще додатковий аргумент у рядочок, терм дорівнює. Ну і власне зараз ми використаємо а, інформацію про музичний гурт гурткорм. Відповідно, якщо почитати документацію, то ми зрозуміємо, що ось у нас базова адреса, базовий запит у нас буде виконуватися сюди, а ось далі додаткові аргументи до АПІ вказують, куди конкретно ми хочемо звернутися. Тобто, я хочу знайти. Пісні я хочу знайти тільки один елемент, і я хочу знайти саме цю пісню від гурту Корн. І, власне, ви можете таким чином спілкуватися з комп'ютером. Якщо ми перейдемо за цим посиланням, власне, ви можете зараз спробувати самостійно, я можу вам скопіювати. Вам запропонується, як правило, браузер запропонує вам зберігти цей файлик. Якщо ви його відкриєте, то він буде виглядати приблизно наступним чином. Виглядає, що щось якось складно, але якщо придивитися, то ви побачите, що тут є відкрита, закрита фігурна дужка, або навіть не одна, що тут є лапки відкриті, закриті що є двокравочки і тому подібне. Ну, хто знає, чудово, що насправді а, така структура називається JSON-файл. JavaScript object notation. Тобто це найпопулярніший. Тип файлів, за допомогою котрих обмінюються комп'ютери даними в інтернеті, існує багато різних інших варіантів, тобто є ще XML, але напевно, що найпопулярніше все ж таки JSON. Тобто, ось вони, якраз розробники Apple iTunes, обрали саме такий варіант, тобто, це їх власний дизайн. І тепер, власне, нам потрібно якимось чином розшифрувати всю цю інформацію, яка тут збережена, і вивести, можливо, якусь певну інформацію. Тобто, ми бачимо, що тут у нас є «Kind Song», у нас тут є «Artist ID, тобто, власне, до нашого, до нашого гурту в нього є ID, і власне ми могли би звернутися не по назі, а по ID. Ну і так далі. і так далі. Тобто багато багато різної інформації там зберігається. Давайте використаємо власне пакет і отримаємо цю інформацію і виведемо її на екран. Тобто я імпортую пакет request, я імпортую пакет sys і використовую власне, командний рядок. Аргументи командного рядка. Я використовую вже відомо вам конструкцію. Якщо довжина аргументів командного рядка не дорівнює двом, то відповідно ми виходимо з програми. Ну, а, власне, далі у нас з'являється наше посилання з аргументом командного рядка, де він, бачите, об'єднується і терм, буде дорівнювати назві нашого командного рядка, ну, аргументу командного рядка. І далі у нас з'являється сам пакет request, Ми даємо запит за допомогою функції GET. Тобто я звертаюся сюди. і... Відгук, ну, верніше, результат зберігаю у змінюю респонс. І далі цей респонс за допомогою е, методу JSON я можу вивести на екран. Тобто, фактично отримую ту ж саму інформацію. Тут в мене буде інформація, от, от, той самий JSON нам повертається, але вже у вигляді е, інформації в консолі. Ну, і, власне, я використовував в даному випадку, якраз викликав Python, далі, як ми назвали програму, iTunes Py, і далі просто написав Corn. Повернулася мені така інформація. Чудово! Давайте зробимо вивід такої інформації трошки читабільнішим. Для цього ми можемо використати ще один пакет. Цей пакет називається JSON, верніше бібліотека. Викликаємо цю бібліотеку JSON, яка дозволяє якби перетворювати JSON-файл у більш зручному форматі, виводити цю інформацію. Тобто все те ж саме, але тепер Json Dumps, response JSON, йден 4. Ну, тобто, це додаткові аргументи. Читайте документацію, я думаю, що зможете розібратися. І тепер вже не в такому варіанті, як попередній цей підряд, а все ж таки у більш Зручному форматі у нас виглядає. Іден 4 це глибина структурованості того, що ми хочемо отримати. Ну, і тепер ми бачимо, що ми отримали один запис. Ось наш результат у відгуку. І далі пішли мета-інформація про цього артиста, про трек. Власне, ми попросили тільки один трек вивести на екран, і цей трек називається Blind. Ну і так далі, і так далі. Тут різноманітна інформація про те, який був реліз, трек прайс, колекшн прайс. Ну, коротше, багато різноманітних штуки. Ну, і навіть є жанр. Пінжандрів немає. Не так багато тут метаінформації, але, власне, є і обкладинки, як бачимо, різноманітні. Повітряна тривога. Так, якщо ви знаходитесь в небезпеці, то, будь ласка, ви можете спокійно виходити з лекції і переходьте, будь ласка, у безпечне місце. Я все ж таки в більш-менш безпечному місці, тому, власне, закінчу лекцію. Не так багато залишилося. Ну, і, власне, окей, ми читали JSON-файлик. Але давайте тепер спробуємо все ж таки якусь інформацію додатково отримати. Ну, власне, Якщо подивитися документацію, то ми побачимо, що у нас є е, додаткові аргументи. Ми можемо вказати, наприклад, можемо вказати ліміт 10, і тоді ми будемо вводити на екран інформацію не про один трек, а про 10 треків. І ну і власне додаткові, додаткові всякі штуки за допомогою таких запитів до API iTunes ми можемо виконувати і отримувати якусь певну додаткову інформацію. Ну, давайте розширимо функціонал. Ми тут дали entry Song, ліміт 10, Ну і, власне, той самий корн будемо використовувати. І тепер виводимо на екран власне, вже спарсений JSON, тобто прочитаний json файлик і тепер по ньому пройдемося для кожного результату в середині дати, а в середині дати якраз знаходиться наш json файлик. Ми знаходимо a result, а result, Ой, перепрошую, зараз я поведу сюди. А result це якраз як бачимо щось дуже схоже на dictionary, але все ж таки не dictionary, І ми виводимо result name, і ми виводимо інформацію про всі топ-10 треків, які є. На, в апі iTunes на екран можемо це використовувати для аналізу, можемо у вигляді якоїсь певної таблиці, списку, зберігати цю інформацію десь, ну і далі проводити якийсь певний додатковий аналіз про якісь улюблені гурти, або можемо таким чином зібрати інформацію про якісь е, чарти топ 100, топ-10 за жанрами і так далі, проводити якусь певну специфічну інформацію, вводити в аналіз такий, тобто спілкуватися. Окей. Ми навчилися трошки дивитися різні пакети, але, власне, досить важливо вміти ще й писати власні пакети. Або створювати власні пакети для того, щоб потім всередині своїх проєктів їх, власне, і використовувати. Ну для цього треба трошки модифікувати код, котрий ми, як правило, пишемо в програмах. І зараз якраз розберемося, як це можна зробити. Давайте створимо. Новий файл, нову програму, котрий буде називатися SyncPy, Seng, який буде власне, нашим моделем. Ми зможемо зробити це через термінал за допомогою команди Code. І, власне, SyncPy, Наприклад, як я це роблю в Visual Studio себе на комп'ютері. Давайте створимо функцію Main, де у нас буде використовуватися дві функції: say hello і say goodbye. Поки що у дефолтній налаштування у нас буде там, тільки прийматися рядочок Гаррі. Далі ми розписуємо, з чого буде складатися наша програма. Тобто самі елементи з функції say hello і say goodbye буде виглядати наступним чином. Тобто, у нас буде нейм, де ми будемо виводити власне, цей нейм. Давайте виконаємо цю програму і ми отримаємо наступний результат на екрані. Привіт, Гарі, до побачення, Гаррі. Ну, окей, наче все працює, але зберегли. У нас є в нашій робочій директорії оцей, ця програма samepy. А тепер давайте створимо новий файл, який називається samepy. І давайте спробуємо імпортувати цей пакет всередину нашого нової програми. Тобто я використовую import Sys і тут якраз from Saying, тобто з нашого. Пакету я імпортую саму функцію цей ну, оскільки тут їх багато, я саме хотів би використати тільки цю частину, а не всю програму. Ну і давайте спробуємо вивести на екран, що у нас там відбувається. А, знову ж таки, з використовуючи аргументу командного рядка, якщо у нас строго дорівнює 2, тоді виконуємо. Якщо ні, ну тоді нічого у нас не буде виконуватися. Виконуємо через термінал, і зверніть, будь ласка, увагу, що у нас отримаємо ми в результаті. В результаті ми отримаємо наступний запис: Привіт, Гарі. Привіт до побачення, Гарі, і привіт, Гарі. Знову ж таки, в нашій програмі Сеймпай не було нічого про до побачення, і тим більше двічі було виведено інформація про те, що у нас привітання Гаррі. Незрозуміло, чому так відбувається. Справа в тому, що коли ми. Записали саму нашу програму саму ось в такому вигляді, то вона буде імпортуватися не власний як пакет, а власне як програма. І, власне, інтерпретатор при імпорті буде її зчитувати зліво направо зверху, вниз, і відтворювати повністю. А у нас тут є якраз виконання програми, тобто він імпортує, читає, виконує, а тут у нас вже є дефолтні якісь повні налаштування. І, власне, це у нас відбувається тут. Тобто, оця частина відбувається саме за рахунок того, перший другий рядочок нам повертається саме за рахунок того, що у нас програма зараз працює як програма, а не як пакет. Відповідно, ну, власне, про це я зараз і тут розказав. Відповідно, нам необхідно модифікувати. Нашу програму таким чином, щоб вона імпортувалася як пакет. І для цього я думаю, що кожен з вас, якщо десь детально дивився документацію або різні інші модулі, пакети, код інший, я думаю, що кожен з вас досить часто бачив такий запис, як зараз написано на екрані. І в нейм подвійний дорівнює мейн, тоді виконуємо нейм. Ну, досить уставлений такий запис, який говорить про те, що, будь ласка. Він говорить про те, що вірніше, цей запис говорить про те, що у нас є спеціальна зміна, вона називається Name, яка містить ім'я поточного модуля. І якщо поточний модуль дорівнює main, то ця вірніше, якщо ця програма виконується як програма, то ця зміна буде дорівнювати. Main. В іншому ж випадку вона буде імпортуватися як модуль. Ну і за рахунок цього розгалуження, тобто, якщо виконується така умова, то у нас починає працювати даний модуль як програма, якщо не виконується, відповідно імпортується як модуль, і не виконується, а викликається тільки та частина, котра нас з вами цікавить. Це дозволяє нам імпортувати різні інші модулі з. Наших пакетів і, відповідно, їх використовувати. І якщо переписати нашу програму, власне, то виглядати буде вона приблизно наступним чином. Давайте це і зробимо. Наша функція головна функція main, в ній якраз тіло. Далі, ну, тут, оця частина залишилася такою самою, а тепер замість просто виклику функції main в кінці, ми дописуємо цей додатковий запис if name дорівнює main. Тоді, будь ласка, працює як програма, в інших випадках працює як модуль. І тепер, коли ми будемо імпортувати, інтерпретатор читає цю програму зверху донизу, він побачить, що е, в даному випадку ми імпортуємо, і у нас е, оця умова не буде виконуватися. Відповідно, ми імпортували як пакет, і, відповідно, виконуючи нашу програму. З імпортованим модулем у нас все буде працювати саме так, як ми з вами передбачали з самого початку. Таким чином, саме тому ми з вами використовували функцію main. я вас просив з самого початку так само писати. І до самого кінця я вас тримав до того моменту, щоб саме розказати про власні пакети і як ними користуватися. Питання. Є питання по пройденому матеріалу. Нема. Окей, тоді дякую вам за увагу. Зустрічаємося за скільки там хвилин. На наступній лекції там посилання буде інше. У мене на кожну лекцію, на кожну пару посилання власні. Тому запрошую, і ми продовжимо досліджувати те, що нам необхідно, інструмент. Дякую за увагу. До зустрічі! You're cool.